29-му виявлена особа під транспортним засобом, під причетним транспортним засобом. Я навіть і не міг додуматися, що він може таке зробити, залізти під прицеп на запаску. Це дуже небезпечно, що він заліз, міг випасти звідти. Що на українсько-румунському кордоні прикордонниками за допомогою службового собаки було виявлено іноземця, який в незаконний спосіб намагався потрапити до України. Варто сказати, що чоловіка виявлено під причепом вантажівки, де він пересувався на запасному колесі. Транспортний засіб слідував з Туреччини до України. На даний час особу оглянув лікар, надано їй харчування.